весна принесла пожежі на сухостоях. Рятувальники та муніципальна поліція активізували профілактичні рейди. Коли лікар – не професія, а покликання. Керівниця Новогродівської міської лікарні надихає колектив і модернізує установу. Залишити заявку у застосунку «Дія» або завітати до поштового відділення. Триває обмін ламп розжарювання на енергозберігаючі. Секрети довголіття. Як вберегти своє здоров'я, молодість і позитивний настрій, знає добропільчанка Світлана Філенко. Весняні роботи на городі та в саду. До розпускання бруньок слід встигнути обробити фруктові насадження. А на городі уже можна сіяти зелень, горох, моркву та цибулю. У випадку, якщо побачите, що хтось палить сухої рослини, телефонуйте за номером 101, повідомляйте про подію, ми приїдемо та будемо фіксувати і складати відповідні документи. З початку року на території Покровського району зафіксовано 24 пожежі в екосистемах. Попередити біду легше, ніж боротися з її наслідками. Отож, пожежники разом з муніципальною службою посилили інформаційно-роз'яснювальні рейди. Біля селища 1 травня чимало сухостою. Видніються обгорілі стовбури дерев. Займання на відкритій місцевості тут не рідкість. Місцеві мешканці запевняють, не пам'ятають, коли були останні пожежі і хто палить сухостій. А от як діяти у разі загоряння, знають. 101 набрати. А далі що треба робити? Ну, тушити. А які методи тушення? Та водою, ну, чимось, хлопушкою. Буває, отам десь підпалять шибір. Ну, це теж нехороші люди. Пан Віктор, подвір'я якого межує з балкою, переймається пожежами в екосистемах і завжди оперативно викликає рятувальників. Саме не загоралося, а дітвора підпалювали. Да, в тому році, от там от балка в нас за городами, там підпалювали. Оперативно? Так, да, зразу ж пожежники визвали і погасили. Організатори інформаційно-роз'яснювальних бесід підкреслюють, пожежі в екосистемах загрожують не лише людям та їхньому майну, а й фауні. При випалюванні сухої трави чи очерету гинуть дикі тварини та птахи разом з малятами, які з'являються у них навесні. Руйнуються їхні домівки. Пожежа в балці чи на лугу – це непоправна шкода природі. Випалювання сухої рослинності є основною з причин виникнення пожеж. Пожежі спричиняють збитки, це і ризик для життя та здоров'я людей. До речі, самовільне випалювання сухої рослинності, стерні, опалого листя на пасовищах, газонах, лісосмугах, балках тягне за собою адміністративну відповідальність. Під час інформаційних рейдів проводять з населенням роз'яснювальну роботу щодо вибухонебезпечних предметів, яких тепер чимало на наших територіях. Якщо виявили, то не потрібно штовхати, чіпати, розбирати, кидати у багаття і так далі. Слід відійти стежкою, якою натрапили, та визвати рятувальників за номером 101, 112 або вибухотехніків за номером 102. Людей закликають утриматися від походів у ліс, поля, на береги річок, оминати зруйновані будинки, блокпости, колишні позиції військових, покинуту військову техніку та обладнання. Адже це може бути небезпечно для здоров'я та життя. Медицина завжди тримається на людях, відданих своїй справі. І в маленьких містах, де лікаря знає кожен, це ще більш відчувається. Він тут – втілення підтримки, відповідальності та професійності. Без перебільшення сказати, для мене це як серце і душа не тільки центральної міської лікарні, а й взагалі медицини в нашої громаді. Щирішої, добрішої людини я, чесно, мабуть, не знаю. Ольга Братішко, директорка Новогрудівської міської лікарні, ніколи не думала, що на її долю випаде керування медзакладом, що розташований у трьох десятках кілометрів від лінії фронту. Було страшно тоді, знаєте, коли ти чуєш вибухи, але більше страшно за те, коли в тебе повна лікарня людей і що ти зможеш зробити для них. Поки немає вибухів, треба максимально їм надати медичну допомогу, максимально їх підправити, для того, що якщо щось станеться, щоб вони до цього періоду могли піти. А якщо щось таке настане, то як розмістити так, щоб люди постраждали якнайменше?
Ще нічого не закінчилось, тож і розслаблятися ніхто і не думає. Сьогодні в установі є і лікарі, і медичний персонал. А рік тому під час обов'язкової евакуації в лікарні залишилась Ольга Миколаївна і ще один лікар. Це був такий, правда, період випробувань, коли ось 2 місяці, да, ми залишилися, пусте місто, напівпуста лікарня і менше третини взагалі працівників, взагалі. І треба було реорганізувати роботу так, щоб все було, всі питання закривалися. Да? І в цей період, знаєте, ну, напевне, кожен торкався, чекав від когось якоїсь допомоги. Да? Тобто надіялись, всігда, да, ми завжди надіємось на чудо і чекаємо, що хтось нам допоможе. Для колективу лікарні почали проводити тренінги з надання медичної допомоги пораненим, навчання, як зберегти себе при обстрілах. І Ольга Миколаївна ніколи не скаже, що була тією людиною, що підтримала всіх і дала надію кожному, бо цілком щиро вважає, що це не її заслуга, це проста людяність. Мені треба було почути, да, що там буде на тому занятті. Мені треба було бачити очі кожного, для того, щоб знати, до кого підійти, обняти після заняття. Ну що там тебе, все в порядку? Все клас? Та ладно, не розкисай. Ну якісь отакі фразочки, для того, щоб, ну я думаю, що людині було важливо те, що до неї підійшов керівник і, ну, до кожного я в різні дні до різних підходила. Тобто я бачила, у кого ця тривога, паніка. Її не можна було допустити. Ольга Братішка завжди спокійна та усміхнення. І це про неї, кажуть, лікар не професія, а покликання. Нинішня директорка Новогродівської міської лікарні ще у 5 класі вирішила стати педіатром. Про те, якою вона була у школі, згадує колега. Вони разом вчились в Мар'їнській школі. Зі шкільних років я Олю пам'ятаю, як настільки активно, цілеспрямовано. Вона приймала активну участь у житті школи. Це була і олімпіади, і змагання. Вона завжди була першою. Завжди все було на відмінно. До речі, вона вчилася на відмінно. Це був приклад для всіх. Це була хороший товариш, хороша подруга. Такою вона і є – чесною, порядною, відповідальною. Під керівництвом Ольги Братішка у Новогродівській центральній міській лікарні модернізоване приймальне відділення, системи киснепостачання головного корпусу, відновлено автоматизовану систему автономного джерела живлення, придбано нове медичне обладнання для відповідності вимогам НСЗУ. На сьогодні заклад відповідає сучасним вимогам Національної служби здоров'я України за пакетами, що законтрактовані на 2023 рік. Давайте ваших 5 лампочок, паспорти, код. Короткий діалог з привітною працівницею Укрпошти, 5 хвилин на заповнення документів, і Олександр Якимович має нові енергозберігаючі лампи. Пенсіонер радіє, що нарешті став учасником програми ЄС та уряду, яка допоможе заощаджувати. Я приїхав з села спеціально, щоб поміняти ті лампочки, ті свої, які багато енергії потребляють, а ці потребляють менше енергії. Покровчанка Наталя теж прийшла обміняти старі лампи розжарювання на нові енергозберігаючі. Розповідає, за місяць за електроенергію її сім'я сплачує близько 500 гривень. Тепер, сподівається, буде менше. Нужны поміняли, сняли, в хозяйстве пригодится. З люстри сняла, з погреба, з туалета уличного. Програма ЄС та уряду, за якою кожен громадянин віком від 18 років може обміняти 5 справних ламп розжарювання на економки, діє вже 1,5 місяці. Більшість покровчан поспішила скористатись такою нагодою в перші тижні, тож зараз черги поменшали. І все, щодня лише у 2-го відділення Укрпошти приходить понад 10 осіб. Ця програма користується попитом, багато людей обмінюють лампочки на енергозберігаючі. Якщо лампочки, які вони отримали, не горять, з браком ми обмінюємо. Є лампочки з вузьким цоколем, є з широким цоколем. Лампи, які видають на обмін фірми «Філіпс». Якщо вдома при перевірці виявлено браковано, її слід принести назад на обмін в пакуванні виробника. Працівники «Укрпошти» зазначають, що такі випадки вже були. Загалом є 2 варіанти, як стати учасником програми – попередньо залишивши заявку в застосунку «Дія» або ж завітавши відразу до відділення «Укрпошти» з документами. Другий варіант у нашому місті більш популярний.
Багато людей приходять просто з документами і з 5 лампочками. Потрібно тільки паспорт, номер телефону та ідентифікаційний код та 5 лампочок накалювання. Є можливість вибрати тип ламп для обміну – з малим чи стандартним цоколем. Одна людина може обміняти не більше 5 пристроїв. А для обміну підходять виключно робочі лампи розжарювання. Інші, і енергозберігаючі, зокрема, обміну не підлягають. Приймаємо положення лежачи, витягуємо руки і починаємо виконувати вправи поступово, збільшуючи амплітуду рухів. Світлана Філенко ділиться вправами, які після трудового дня та фізичних навантажень знімуть напругу зі спини. А ще вона знає, як вирівняти осанку, покращити настрій і самопочуття. Спортсменка, вчителька і просто красуня. Одна з небагатьох жінок, хто не приховує свій вік. Мені в цьому році буде 59 років. Вона має 25-річний досвід викладання фізкультури, звання кандидата в майстри спорту з легкої атлетики. Зараз допомагає дітям і дорослим, що скаржаться на болі в спині. Багато звертаються батьків з дітками, у яких є порушення осанки. Ми розробляємо комплекс вправ, які виправляють ці порушення. Пані Світлана поставила собі мету – допомагати людям, бути корисною. Створила власний канал в Телеграмі, сторінки в соцмережах, де розповідає про секрети здоров'я і довголіття. Як виявилось, важливі не лише фізичні вправи. Це вітаміни, мінерали, мікроелементи, білки і клітчатка. І якщо людина кожного дня буде це приймати в себе, скажімо так, здоров'я людини вирівняється. Органи системи скажуть велике дякую за це. Жінка з посмішкою додає, вона – продукт свого способу життя. З власного досвіду знає, як фізичні вправи, харчування і гарний настрій допомагають у повсякденні. Зараз треба перекопати, потім... зробити грядочку і посадити можна лук вже. Пригріло весняне сонечко, і покровчанка Світлана готує ділянку для овоча, без якого не приготувати більшість українських страв. Осінню перекопали ми землю, посадила я чеснок на зиму, зараз немножечко посіяла щавілька, от петрушечку, зараз убираємо листя, згрібаємо, треба малину теж підстригати. А пані Олена, двічі переселенка, власниця магазину насіння та добрив, пишається, що ґрунти Донеччини одні з найкращих у світі. Але зазначає, початок весни – час для підживлення землі. Люди привикли користуватися традиційними добривами. Це селитра, суперфосфат, карбамід, нітроамофоски. А на сьогоднішній день существує дуже багато добрив. Якщо порівнювати теж селітру і, допустимо, добриво професійне добриво – це голландський виробник, то селитра – це один склад азоту. А це комплексна добрива, і ціна кілограма селітри дорівнює у цьому добриву. Тільки тут ви отримаєте гораздо більший ефект і результат. Для гарного розвитку рослин потрібні як мінеральні, так і органічні добрива. Замінити останні можна сумішю, що виготовляється на основі курячого гною з додаванням мікро- і макроелементів. Новинка сезону – біоактиватор ґрунту українського виробництва. Це бактерії, заселені на спеціальний субстрат. Суміш підходить як для теплиць, так і відкритого ґрунту. У останні вже можна висівати петрушку, щавель, ранню моркву, горох, цибулю, а в теплицях чи на підвіконня готувати розсаду овочів та квітів. Моя порада – висаджувати бахчеві культури – це кабачки, огірки, диню, арбузи. Кавуни потрібно тоді, коли починають квітнути яблуні. Тоді ми висаджуємо усі бахчеві культури. І кукурудзу саджаємо тоді ж. Олена розповідає, городництво молодше. Багато городян намагаються заохочувати до цієї справи і дітей. Покровчани вже активно купують насіння. Багато хто прагне з допомогою городництва та садівництва відволіктися від війни. Перевагу віддають традиційним культурам, але є й бажаючі поекспериментувати.
для моєї родини вже не цікаві. Красненькі, звичайні томатики. І вже і рожевими не дуже кого удивиш. Або там великого розміру, меншого розміру. Да, вони дуже класні, соковиті, солодкі, але зараз дуже багато різноманітної екзотики. Не всі, звісно, не всі, але дуже багато, да, переходять теж наразі на екзотичні. І фіолетові, і ось такі, його навіть сложно сказати, якого він кольору. Рябенький. Рябенький усіх, ну, це дуже солодкі, смачні томати. Або зелені томати. Вони, коли спіли, вони тоді ж теж зеленого кольору. Увагу варто приділити зараз і деревам. Обробка до розпускання бруньок – найважливіше. Якщо зробити все правильно, вона може бути єдиною на весь сезон. Традиційне оприскування бордоської сумішу пані Олена називає малоефективним засобом. На цей час є нові препарати, які високотехнологічні, які не забивають оприскувателі. Це блюбордо. Якщо порівняти ціни, то, ну, різниця між ними, ну, там 10-12 гривень. Проти шкідників Олена рекомендує водно-масляні емульсії. Доречними зараз є препарати «Фітал» та «Брунька». Приблизно 30-40% городників і садівників використовують біопрепарати, але ними слід обробляти насадження частіше, ніж традиційними. Проблем з поставками добрив і засобів захисту до нашого міста наразі немає. Якщо котрийсь препарат відсутній, є 5-6 відповідників. Єдине, що важко дістати – насіння баштанних культур, бо воно надходило в основному з Херсонщини, частина якої поки залишається окупованою.